Будь ласка, тихше. Ще один фронт у протистоянні людини з природою. На планеті стає надто гучно, застерігають акустичні екологи. Чим загрожує звукове забруднення, дізнавалась Ірина Іванова. Це найтихіше місце на континентальній частині Сполучених Штатів. Територія, позначена червоним камінням, розташована біля Національного олімпійського парку в штаті Вашингтон. На думку акустичного еколога Гордона Гемптона, її варто охороняти. У національних парках головне джерело забруднення – це шум повітряного транспорту. У світі не існує місця на будь-якій висоті, недоступного для літаків. Гордон Гемптон разом із однодумцями започаткував ініціативу «Тихі парки», щоб створити зони, недосяжні для літаків. Надзвичайно важливо, щоб дикі тварини могли добре чути. Це допоможе захиститися від наближення хижака. Це літак Boeing AE-18 Growler, що з англійської доречно перекладається як «гуркотун». Він створений для захисту американської авіації від радарів та ракет ворога. На півночі Національного парку розташована військова база. Нещодавно її площу збільшили вдвічі. А це Роб Сміт, регіональний директор Асоціації з охорони національних парків. Він за допомогою спеціального додатка на мобільному телефоні вимірює рівень шуму на запрудженій машинами вулиці Сієтла. Зазвичай цей показник сягає 70-80 дБ. Я дослідив, що в час пік у центрі міста рівень шуму коливається у тих межах, що й від військових літаків над лісом Хо, а це у 8 разів більше, ніж там повинно бути. Військові кажуть, що їм зрозуміле занепокоєння екологів, і їхні літаки летять якомога вище над парком, але скорочення тренувань може мати негативні наслідки. Це призведе до того, що непідготовлені ескадрони не зможуть перегруповуватися, і це вплине на можливості збройних сил та наземних військ. Тим часом у Національному парку Гордон Гемптон міркує над тим, які наслідки в майбутньому матиме довгострокове звукове забруднення. Якщо нічого не зробити у наступні 10 років, природна тиша взагалі зникне. Та хто знає, чи його слова не потонуть у гуркоті літаків? Ірина Іванова, телеканал Інтер.